Донецький Шахтар впевнено крокує до чвертьфіналу Ліги Європи. Матч відповідь 1-8 проти Вольсбурга на НСК Олімпійський склався для підопічних Луїша Каштру непросто. Спочатку був скасований після перегляду ВАР пенальті в наші ворота, потім вилучення Хочолави. За декілька хвилин червону картку отримав і гравець гостей. А голи почалися вже під завісу зустрічі. На 89-й хвилині Мораєс відкрив рахунок, а впродовж наступних 4 хвилин Соломон та ще раз Мораєс довели рахунок у зустрічі до розгромного. 3-0 і за сумою двох зустрічей 5-1 на користь Шахтаря. Ми потрапили у скрутне становище, коли вилучили Хочолаву. Трохи навіть почали хвилюватися, адже Вольсбург дуже небезпечно атакував флангами, а їхній тренер підганяв футболістів в атаку. Втім, наші хлопці молодці, не розгубилися і зуміли гідно провести цей матч. Хочу привітати Шахтари з виходом в 1/4 фіналу Ліги Європи. Це класна команда. Мушу визнати, в обох іграх Шахтар був кращим та швидшим. У нас також було кілька непоганих моментів, але, на жаль, не змогли використати їх. Під кінець гри наш суперник проявив себе з найкращого боку і заслужено переміг. Тепер ми повністю сконцентруємося на підготовці до старту в новому сезоні Ліги Європи та Бундесліги.